Що ж, друзі, будемо продовжувати різати далі слідуючу колоду. Ось така гарна колода із сосни. Цього разу будемо різати 1х4, так як нам треба одинички також. Можливо, ще 4х4 інше виріжемо. Гарна колодочка. Я думаю, десь буде біля 9 футів. Ну, щось типу такого. Побачимо, що з нею вийде хорошого. Так, ну що ж, я поставлю тут, а й будемо різати. Бачите, як інтересно, це дятел поробив. Це, кстати, дятел роботав. Це його робота тут. Поховав всякі горішки, видобував горішки. Або доставав якісь там черечки. Я не знаю, що там. Ну, це робота дятла. Він тут у нас регулярно щось закопує, щось зариває в дерево. От так. Тут ось навіть смола повитікала, текла. Видно, бачите, така. Це все смола. Це ще якийсь жучок теж. От, бачите, смола повиступала ось тут. Да, соки. Гарна колодочка. Ну що ж, ріжем. Що ж, друзі, а колода у нас виходить діаметром 14 інчів. Ну, я думаю, що це буде приблизно 38 сантиметрів в діаметрі. З цієї сторони трошки товстіша виходить, з той тонша.
Друзі, ріжу я цю колоду, а ви подивіться, яка вона чиста. Один тільки сучок отам ззаді оказався, а весь оцей кусок повністю рівненький, чистенький, без всяких сучків. Це відноситься до качественного дерева, і обично його відділяють і продають набагато дорожче. Якщо нема сучків, а обично цей матеріал іде на обділку. Такі доски, а я його взяв вже порізав на 1 на 4. Ха. Не побачив, якось так сразу не додивився. Це називається качественний или преміум дерево. Оця часть, де нема сучків. Чим більше сучків на вдосці, тим дешевше дерево. А тут, виходить, дивіться, чисто. Зверху чисто. І з цієї сторони теж чисто. Оце в кінці один сучок. От. А вся остальна часть ідеальна. Взагалі, красота. Я зараз розрізав їх от на три, бо я приготував різати його на 1,4, а зараз сижу, думаю, що ж його робити. Розрізати їх ще по 1,4, ну, коротше, просто наполовину розрізати і оставити їх так. Або вже все-таки пускати їх на 1,4. Або їх розрізати прямо такими досками широкими. Взяти ще, наприклад, наполовину тут розрізати, отак, по половинці пропустити, і їх отак і оставити отакими от великими кусками, або вже так і бить, різать на інчовички оці. Да, щас голова болить. Бо, наприклад, для таких 1,4, от, наприклад, якщо ми йдемо, дивимося сюди на ці колоди, то, наприклад, я бачу, що оця теж буде без сучків. От, нема сучків, значить, оце буде преміум колода, вона буде йти дорожче, і її обично відкладають і відправляють для сушки. Тобто їх ріжуть на слаби, на доски, відправляють в сушілку і продають їх в 5 разів дорожче. Ото, що я казав. Ну, наприклад, виходить, що тепер от оце дерево, бачите, отут от я розрізав, да, тубайфори, оце хороше, оце таке, можна пускати спокійно на тубайфори, бо тут сучки прямо кругом, от, раз, два, три, чотири, бачите скільки, воно це вважається, відноситься не до качественного, це просто, ну, стади для строїтельства, вони підуть там з тими сучками, які є, вони проходять, тому їх продають дешевше, продають їх, наприклад, за 70 центів за фут. 70 центів за фут, і виходить, ціла доска отака от, може стоїти там $5, оце отака от, виходить. $5 виходить. А якщо його порізати на такі вже преміум доски, широкі такі, і висушити їх, то вже ціна увеличується, то, наприклад, отака з преміум доска буде стоїти вже не $5, а $25. І що вона висушена. Тому з дерева, наприклад, як я казав, що можна витягнути $700, да, якщо просто отак пускати на тубайфори, просто так, то да. А якщо взяти верхушку, де отам куча веток всяких, отаких, от, наприклад, дивлячись на оце, оде веточки всякі виходять, то оця верхушка може йти спокійно на тубайфори 1,4, обичні, коротше, доски, самообикновенні, а вже нижче, бачите, отут ово, качественне дерево, тут буде рівно, і тут не буде майже сучків зовсім, і то його можна відправляти на сушку, різати на такі широкі доски, відправляти на сушку і продавати їх подорожче. Тобто вони будуть продаватися, і вони будуть продаватися і продаються набагато дорожче і качественніше. Тобто, от так, друзі. Тому, виходить, я чуть-чуть ошибся в прошлому відео по поводу стоїмості. Бачите, от, наприклад, слідуюча сосна. Оця сосна прямо от, гляньте, аж до отсюда, ідеально, ні одного сучка немає. Оце о. І оця часть іде вже на преміум дерево. А оця вже такі от менші, коряві якісь оці от, отакі от, якщо різати, то де кривий, або ще щось таке, то їх можна спокійно відправляти на отакі от байфори. Оце так їх оприділяють. Оце, що я зараз побачив, якось на це не сильно обращав увагу. Зараз я дивлюся, що в магазині продаються преміум є дерево і є просто тубайфори. Отак.
Отак, друзі, ріжеш і учишся. Так що, якщо взяти, що з цей можна, скажімо так, взяти, що із 8 колод буде 3 ідеальних рівних, і їх порізати просто на доски, то тоді виходить, сосна отака може принести не $700, а вже може принести, скажімо, до 2000 доларів. Дивлячись, як ви правильно все зробите, як ви їх поріжете і як ви отберете доски. Тобто доски треба сортувати на преміум і на обикновенні з сучками. Тобто без сучків і з сучками. І бажано, що без сучків, щоб вони були широкі, скажімо, по, ну, отакі от десь, скажімо, якщо взяти і положити отак 3 2x4-ини, отак. Разом з вами учимося понімати по дереву. Що, як воно обходиться, щось інтересне. Може, якщо ви щось знаєте, ви можете підсказати. Я б не проти, вчитися дуже інтересно. Я ось, бачите, вирізав, верхушки поснімав. І гляньте, тут ні єдиного сучка не можна. Оце можна просто взяти, потім відрізати. І в тебе виходить високого качества інчовка, доска. Ось такі от приблизно робити їх. Бачите, оце високого качества вважається доска. Без сучки, давайте зараз перевернемо. Подивимося з цієї сторони. От, гляньте, ну просто ідеально. Бачите, яка красота. Досочка. Цю теж, якщо перевернути, тут теж, мабуть, ні одного сучка не буде. Да, теж. Гляньте. Оце невеличкий дефект тут є. А все остальне, і в кінці вже отут, от, виходить, вже де верх, де вже починаються ветки. А оце все рівно. От вам і розгадка, виходить, от як відбирається і сортується на качественні доски і некачественні. Качественні продаються, а сушиці продаються набагато дорожче, а сучками продаються дешевше для строїтельства, як строїтельний матеріал. От так. Гляньте, яка красота. Учимося, друзі, учимося поняття. Ну що, я вже, мабуть, думаю, що вже так і бить. Уж цю вже порізали. Хоча я ще можу просто взяти на половину і розрізати, і у нас вийде ідеальний раз, два, три, чотири, шість хороших досок може вийти. Дивіться, а внутрі, оказалось, є сучки. Це був центр. То, виходить, верхушка. Да, сучки тут ще вистачає. Да, ще вистачає центр. Але я думаю, нижній центр має сучки, а вже по краям воно обросло. Немає. Дуже от як інтересно, розкриваєш і бачиш, і починаєш вчитися. Верх чистий, верхушка чиста, а внизу вже з сучками. Угу. Як було молоде дерево, от воно обросло. Але я думаю, все одно тут буде, якщо там взяти нижче, то воно вийде ідеально. Тому його, що, рішили просто на інч порізати, і потім, коли потрібно буде, ми просто його розріжемо, вже не чапсою, це таке, ручною пилкою візьмемо, можемо вирізати будь-який розмір, якщо треба. Там хоч 4 інчі, хоч 5, хоч 6, хоч 7. Там вже будемо дивитися. Красиве дерево таке. Хоч і сосна, але дуже гарно. Гарно, так. Да. Старіше дерево, вони красивіші, оці більші такі, як та, ну, більш такі крупні. Оце те, що ми повалили біля хати. Ну що ж, ми спробуємо відібрати преміум дерево, відложити на сушку, а остальне, що буде з сучками, ми його пустимо вже на 1,4.
дерево. Трошки є ще сушки. Получається вертушка. Це трошки товстіше, ніж ніч. Я вирішив її оставити. Не знаю, для чого. Як полочка що... гарна, правда? А? Як полочка. Як полочка буде. Так, да, це полочки, виходить, хороші отакі. Ідеально, гляньте. Оце преміум доска. Кінчик вже. Один сучок, так, да, оце остальне. Все, кидало це остальне на полочки або додому на полочки робити красиве. Ось такі. Що ще інтересно, знаєте ще як їх маркірують, да? Якщо одна із сторон ідеальна, а друга трохи сучками, це вона теж відноситься до преміум, полупреміум. Тому що її можна розвернути, ту внутрі поставити, а ту зверху поставити, в тебе виходить ідеальна сторона. Так що оце теж як полочка хороша, ідеальна. А це взагалі шикарна, от, виходить. В магазині за такі доски чисті беруть $5 за суху доску за board foot. Це виходить... Отака доска, я не знаю, зараз посчитаємо, скільки вона буде стоїти в магазині. Давайте подоб'ємо і попробуємо посчитати. Друзі, я трошки помилився в цьому відео стоїмості в Home Depot. Ціни в Home Depot трошки підупали на доски. І зараз я ось показую настоящі ціни. Зараз стоїть така доска за board foot $3.34. Не $5, а $3.34. То зараз така доска стоїть... $22.22. Повністю висушена в сушилці. По-американськи вона називається Kiln Dried Premium Wood. І це ми говоримо тільки про сосну. Це вся стоїмость іменно соснових пород. І так, друзі, ми підбили ітоги, ми посчитали, скільки буде в Home Depot стоїти отака преміум доска. Правда, вже суха, але іменно отака чиста, без сучків. А вона продається приблизно $5 за board foot. Тут у нас вийшло скільки? 6 board foot приблизно, да? Ми посчитали, що це виходить отака доска. Якщо їхати зараз в магазин чисто купляти в Home Depot, то отака от доска буде стоїти $31 з преміум. Оця доска без сучків $31, 10 інчів, отак. Так що от така от ціна на доски. Так що коли от ріжуть їх на пілорамах, то вони їх сортирують на качественні і некачественні, і тим більше таким способом вони можуть вижити з одного дерева набагато більше, ніж я сказав в прошлому відео $700. Я сказав приблизно $700, а виходить, якщо його просортирувати на преміум і не преміум, то ти можна витягнути з одного дерева, з одної сосни, вплоть аж до $2000, якщо ще й не більше. Тож треба ще раз считати. От така. Так що економія ще більше виходить. Все залежить від того, як правильно ти їх поріжеш і як правильно ти їх посушиш. Що ж, друзі, виходить, що це от середина, от серцевина, і вона має з усіх сторон сучки. З цієї сторони, звісно, трошки менше, але з цієї сторони дуже багато сучків. Бачите, от вони. Так що ця доска спокійно може йти 1 на 4. От бачите, як виходить. Треба верхушки знімаєш як на преміум, середину, так як вона сучкувата сосна,
І її спокійно можна тепер отправляти на 1,4. Що ми робимо? Ми її вже не будемо різати отак, як я планував, а отак, боком, так як я зразу думав різати. І ми що, візьмемо, просто його поріжемо на 1,4. Підставляємо отаким способом сюди. І робимо те, що ми мали робити зразу. Зажимаємо. Вона крепко стояла, не шаталася. Ну що, перерізали ми. Що у нас вийшло? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять невеличких бордів по 4 інча. Один на 4, аж 9 вийшло з цього, так що непогано. Дивіться, які гарні. А деякі, наприклад, їх теж можна віднести до преміум, їх теж продають в такому виді. Якщо їх хороші, гляньте. Тут трошки є сучки до неї. Одна сторона хороша, а друга сторона сучками ось. Да. Ну, для нас якраз супер буде. Да. Качество. Для нас хорошо. Для нашого пользування буде ідеально. Тут таке інтересне щось. Ага, бачу. Оце вже дефект. Це вже вважається дефект. Да. Дефект у нас. На тубайфору відправляти можна для строїтельного матеріалу. Да. От і все. Оце ж сюди. Оці, бачите, вже йдуть сучками. Я думаю, що дуже інтересна наука. З деревом той, хто працює, то я думаю, багато що учиться. І ми теж разом учимося зараз. Я, можливо, навіть допускаю багато ошибок. Якщо хтось розбирається по дереві, хай пишуть, кажуть, як ви це все робите. Ну, поки що учимося понімати. Тут менші сучки, глянь. Такі маленькі. Да, мелші. А отут оці от жалізи смоли, отут смола. І отам внизу. Це серцевина. Ага. О, ну, це гляну. Ні, це не жаль, це серцевина, це? Да, центр, це серцевина. Нас прорізали да. По центру, от того, видно. Це красна часть, угу. Серединка. Це серединка, це. Там, де протікає всі соки, так? Ні, це коли це було, як воно росло, таке тоненьке було, оце воно. Коли воно виростало, пророс. Угу. Оце серединка, вона вже мертва. Соки йдуть по бокам. Ага. А це вже мертва часть. Обично тут колиться. Так. Це серцевинку вже ми всю перерізали. Так, да, все, серцевина, бачите, з сучками. Треба відкрутити. Да, і це теж. Оце більш-менш лучше. Оце от чистенька практично ця сторона. Так, да, добре, що середину пустили на це, на 1x4, так як тут менше преміум. Зараз треба буде ще цю колодку перерізати, оце буде преміум. Послідню таку.
широку колоднику ми зараз розріжемо, напевно, на три частини. Момент істини! Ха-ха! Ого. Почти ідеально! Красота! Оце чуть-чуть тільки є дефекти, от. Так, дивимося, чи друга сторона у нас гарна. Чуть-чуть є сушки, але не так багато. Да, так прямо по центру, правда? Так, да, вони прямо по центру. Надіюсь, що... Ха, хорошо. Так, і ця у нас буде така, трошки сушками. Трошки сушки є, але не так багато. Угу. Тоже хороша доска. Дуже красиво так, чуть-чуть. Так. Да. О, оце, що ми змогли з цієї колоди вижити. Зараз ми швидко, друзі, положимо сюди і посортируємо, посчитати, і попробуємо посчитати, скільки у нас вийшло преміум, і скільки ми зекономили, якщо ми його відправимо на преміум, і скільки не преміум, із сучками. Ми його будемо считати так, як обично до байфори, по ціні. Хорошо, зараз ми повернемося вже з результатом. І так, друзі, ми посчитали, скільки ми зекономили б, якщо б ми це все купляли б. Ми розбили його на преміум, оце в нас преміум доски, ми посчитали. Оце в нас не преміум, а типа як строїтельні доски. То і того у нас вийшла сума, якщо їхати в магазин Home Depot. Ми все базуємося на обичному магазині Home Depot, тому що його всі знають, всі туди ходять купляти собі матеріал. То стоїмость, ми оте не вважаємо, бо то було в предыдущому відео, а оці доски всі ми ще не порізали. Ітого сума вийшла $186 за оцей весь матеріал ми заплатили би Home Depot. І так, якщо додати оти з предыдущої колоди, і з цієї колоди, то у нас виходить 186 плюс 104, то це виходить $290 матеріалу тут лежить зараз у нас. Ну що ж, друзі, підписуйтеся, ставте лайки, і ми з вами побачимося в слідуючих відео. Надіюсь, ви щось вивчили сьогодні. Пока!